мене до нашої студії завітала Дар'я Павлова, викладачка англійської мови. Доброго ранку вам. Доброго. Вітаю вас у нашій студії. Отже, ну, вивчення англійської мови це досить таке питання, яке турбує всіх, тому що в школі не часто є ті знання, дають ті знання, які треба, які дають можливість спілкуватися вільно з іноземцями. От як швидко підтягнути, от знаєте, оті знання, які є, до того рівня, щоб говорити вільно з іншими людьми, з незнайомцями? На самом деле для каждого человека требуется определенное количество, разное количество времени. Например, если вы хотите ехать в какую-то поездку за границу, то, конечно, нужно фокусироваться на лексике, на разных разговорных фразах, связанных с поездками. Например, как заселиться в отель, как заказать еду в ресторане. И уже основываясь на этом, искать информацию, которая может помочь вам изучить эту лексику. От, а з чого правильно починати? Тому що я дивилась, хтось починає вчити слова, хтось починає там з граматики, хтось просто вчить оці фрази. От, як, на вашу думку, правильно починати? Опять же, як я вже говорила, для кожного чоловіка є свій якийсь метод, який йому удобніше изучати. Звісно, потрібно іскати цей метод і пробувати изучати спочатку лексику, потім граматику, або наоборот. І той метод, який лучше всього чоловіку підходить, який с помощью которого человек чувствует, что он уже начинает учить английский, этот метод использовать. Ну, конечно же, если он хочет изучить лексику, не нужно забывать про грамматику, которая помогает составить предложение правильно. Угу. А як щодо міні-курсів? От, наприклад, у мене 2 тижні залишається до відпустки, так? Мені їхати ось у іншу країну, там англійська, а у мене з англійською зараз проблеми. Чи які міні-курси мені допоможуть так швидко? Чи можливо взагалі так швидко вивчити англійську мову? Якось, якщо знання вже на мінімумі, от розкажіть, чи є якісь міні-курси? Так, я думаю, є багато різних, наприклад, школ язикових, які пропонують ізучати экстренные, быстро, мега-быстрые курсы для изучения перед путешествиями. Также вы можете самостоятельно изучать, например, найти разные видеоматериалы на YouTube или просто в интернете с разными диалогами, примерами, как их использовать, какой будет ответ, какой вопрос на диалоге, например, в отеле, в ресторане, в аэропорту. Слухайте, ну, якщо самостійно вивчати, добре там, коли ходиш на курси, є викладач, який тебе змушує там робити домашні завдання, там повторювати, вчити. Якщо сам вчиш, а наскільки має бути періодичні ці заняття, ось, щоб швидко підтягнути свою англійську? Да, залежить від часу. Якщо вам потрібно дуже швидко вивчити, то обов'язково, звісно, потрібно займатися кожен день. Хоча б по чуть-чуть, але кожен день, щоб не все в самий останній день відлажувати. От потрошку, це скільки? От, ну, от скільки треба в день, щоб хоча б запам'ятати там, ну, 10-15 слів, чи можливо більше? От. Я думаю, 10-15 слов можна запам'ятати, якщо вивчати англійський хоча б час в день. Тобто, якимось переривом, і головне постійно повторяти, і використовувати якісь живі діалоги, практику речі, не просто заучивая слова, а використовувати їх в определеному контексті. От, іду я на роботу, так слухаю англійською і кажу, please, так, пропустіть мене там чи якось англійською. Да. І так, таким чином практикуючи так свою мову. Да, можна, наприклад, якщо у вас друзі є, які теж хочуть вивчати англійський, ви можете вместе общатися і поможете друг другу таким образом. А як щодо ось є спеціальні програми, так? Є в телефон, вже можна скачати собі, слухати, наскільки вони ефективні. І ось, наприклад, там теж аудіоуроки, відео, там дивитися фільми англійською. Якщо майже англійську не знаєш, наскільки це эффективно и допоможе вивчити? Я думаю, они эффективны, если человек их использует, действительно, старается, особенно если это видеоматериалы, аудиоматериалы, они помогают изучать язык и воспринимать его на слух, чтобы когда уже поехать в поездку, то не будет так страшно встречаться с иностранцами, уже речь будет знакомая на слух и уже будет легче ее воспринимать. Угу. Слухайте, ну і хочу спитати, які конкретні фрази мають знати туристи, які їдуть за кордон, такі, щоб їм допомогли там заселитися в готель, десь поїхати відпочити, погуляти. От, можливо, і навіть на практиці от продемонструйте, озвучте їх, щоб запам'ятали чи хоча б на слух їх впізнавали. Ну, например, если вы хотите заказать что-нибудь в кафе или ресторане, вы можете спросить: "Can I order something, for example, can I order a piece of cake or a soup
or something. Так, запам'ятовувати, так, на слух хапайте. Треба запам'ятовувати. А як щодо дітей? От завжди мене цікавило питання, от каже, що якщо дорослі вчать, то це важче, можливо, з якого віку краще вчити, і чи може дитина швидко вивчити там за тиждень, покращити свої знання українською? Звісно, з дитинства краще вчити, я думаю, уже начиная с раннего детства, потому что так же самое, как и русский язык или украинский, наш родной язык, мы и изучаем на каких-то реальных ситуациях, то есть в быту. Так же самое, если изучать одновременно английский, это будет ребенку привычнее, mm-hmm. это не будут просто скучные какие-то уроки, где его заставляют, он просто изучает английский вот в обычной ему ситуации, обстановке. Так же самое для детей постарше, можно использовать разные игры, опять же, диалоги, обсуждения, где ребенок будет изучать не только слова на английском, но и изучать какую-то полезную ему информацию. То есть какие-то интересные факты про путешествия, например, которые его могут интересовать, и незаметно он и уже будет практиковать слова, зв'язані з путешествиями. Ну, але дорослим все одно важче дається, так, англійська мова. Чи можна назвати вік, в якому вже все? От, вже тобі не вивчити англійську, вже говори на пальцях, спілкуйся на папірчику. Чи є такий вік вже, що все кинути треба? Я думаю, все возможно. Це залежить від чоловіка. Якщо він дійсно хоче щось вивчити, то ніякий возраст, нічого йому не може зупинити. Головне – мотивація, для чого він це хоче вивчити. Угу. Так, ну і давайте рекомендації від вас. От конкретні методи, як вивчити швидко англійську або покращити свої знання. От по полицям так розкладіть, щоб запам'ятати, записати собі, навіть я собі десь занотую, от як швидко вивчити. Конечно, первое – это практика и постоянство. Mm-hmm. То есть не раз, например, в неделю несколько часов сидеть, а лучше каждый день даже по полчаса, сколько у вас есть времени, по чуть-чуть практиковать язык, и тогда это будет привычнее и быстрее. Наш мозг так работает, что он запоминает информацию, конечно, когда мы ее повторяем. Также, если вы хотите именно разговорный язык, то, конечно же, это практика языка. Не просто заучивать дома сам себе слова, но выходить и начинать с кем-то общаться. Потому что даже если у вас довольно высокий уровень знаний языка, но у вас нет практики общения живого, то в каких-то таких необычных экстренных ситуациях общение с иностранцем будет тяжело сразу приспособиться и начать говорить. Тобто практика, практика і ще раз практика. Да, так? І от останнє питання хочу спитати, наскільки зараз ситуація з англійською мовою в Україні? Наскільки українці вже посідають якесь, можливо, місце по знанню цієї іноземної мови? Ну, я думаю, останнє время люди начали більше изучать англійський язик, так як у нас більше можливостей виїжджати зараз за границю. І, думаю, зараз з кожним годом росте количество людей, которые хотят изучать и изучают английский. Добре, дякую вам. Тож вчіть, практикуйте, тому що не за горами та відпустка, куди треба знати англійську мову. Тож і сьогодні ви отримали поради. Нагадую, Дар'я Павлова, викладачка англійської мови, прийшла до нашої студії, розказала, як вивчити швиденько. Я сподіваюся, ви запам'ятали фрази, які треба знати обов'язково. Ви собі занотували методи, як швидко вивчити. Тож давайте практикувати і вчити разом. Дякую вам.